Коли видовище – це твоє. Розетка. Щоразу, що треба. І для вегетаріанців, і м'ясних гурманів, і для ласунів. Для усіх, хто любить смачно поїсти. Худнути, як заведено, починаємо з понеділка. А щосуботи та щонеділі о 9-й готуємо разом на Інтері. Неможливо передбачити, яким буде наступний рік. Та можна передбачити, що буде, чим підняти собі настрій. Розетка. Щоразу, як треба.